Вітаю вас! В ефірі програма про найталановитіших та найвідоміших героїв нашої історії. Розповідати вам про геніальних людей – одне задоволення, адже ми ділимось досвідом відомих людей та дізнаємось секрети популярності. І сьогодні ми поговоримо про одного з творців модної індустрії, а про кого саме дізнаєтесь далі у програмі. Тому не перемикайте! Отож, з вами я, Іринка Плешкова, та програма «Дитинство геніїв». Я просто впевнена, що кожен модник та модниця полюбляють популярний бренд Dior. Тому сьогодні поговоримо про його засновника – великого французького кутюр'є Крістіана Діора. Крістіан Діор представив світові абсолютно новий образ жінки – елегантний, жіночний та вишуканий. Він став безумовним засновником моди 50-х років. Ви тільки уявіть, кожен сезон дизайнер пропонував жінкам нові моделі та силуети. І з часом, крок за кроком, Крістіан заснував цілу імперію моди, яка сьогодні є однією з найпопулярніших. Крістіан Діор народився 21 січня 1905 року у місті Гренвіль, що в Нормандії. Там і пройшло його дитинство. А коли хлопчику було 6 років, батьки переїхали до Парижу. Його сім'я була досить забезпеченою, адже батько мав власний бізнес. Початкову освіту хлопчик здобув вдома. Найбільшою мрією юного Крістіана було навчання в школі витончених мистецтв. Проте мати і батько не підтримували хлопця в цьому. Тому саме за бажанням батьків Крістіан готувався до кар'єри дипломата. Для цього він поступив у вільну школу політичних наук. Проте юнак пропускав лекції з права та географії і весь свій час проводив у стінах музеїв. І незабаром він покинув навчання в престижній академії політичних наук і повністю присвятив своє життя мистецтву. У 1928 році Крістіан разом з другом відкрив свою художню галерею, де представляли відвідувачам твори таких великих художників, як Сальвадор Далі, Пабло Пікассо і Жан Кокто. Цікавим є те, що хлопець завжди був дуже забобонним. І одного разу його зустріла ворожка і передбачила, що Крістіан залишиться без грошей. Однак багатство йому з часом принесуть жінки. На той час він і здогадатись не міг, що це будуть його моделі. Трагічним для Крістіана став 1931 рік. В цей час від раку помирає його мати, а батько, ставши жертвою шахрайства, зазнає банкротства і захворює на сухоти. Закривається і галерея Крістіана, адже здебільшого вона фінансувалася його батьком. Саме тоді він почав продавати свої малюнки. Ескізи капелюшків і суконю друкують у журналі «Le Figaro Illustré». Попри те, що його моделі капелюхів користувалися набагато більшим успіхом, ніж одяг, але все ж таки Крістіан вирішує спеціалізуватися саме на моделях одягу. Діор завжди мав велику схильність до створення ароматів.
і у 1942 році Крістіан створив парфумерну лабораторію, яку з часом виросла у фірму Крістіан Діор Парфум. У 1946 році кутюр'є Діор випускає свою першу колекцію одягу під назвою «Лінія Королли». Це була абсолютно нова, небачена до цього часу романтична колекція. Сюди входили спідниці по щиколотки, високі підбори, контрастні аксесуари. Жінка очима дизайнера поглядала як ніжна, витончена та елегантна. Створюючи цю колекцію, Крістіан навіть не здогадувався, що це стане впевненим кроком до великої кар'єри. Спочатку до новенького у світі моди ставились дуже скептично, але вже через рік після виходу нової колекції усі модники та модниці не лише Європи, а й Америки прийняли його стиль. Великий кутюр'є Діор жив модою та переживав за її майбутнє. Він прагнув перевернути фешн-індустрію. І можна впевнено сказати, що в нього це вийшло. Адже і сьогодні бренд Крістіана є надзвичайно популярний. З вами була я, Іринка Плешкова, та програма «Дитинство геніїв». До нових зустрічей! Па-па!